Вітаю усіх, Ілля Кабачинський. Продовжуємо наш спеціальний ефір. Зараз хочу проговорити про одну з справ з ситуації, яка найбільше збурила та викликала реакції у бізнес-спільноті України. Мова про затримання підприємця інвестбанкіра Ігоря Мазепи, що сталося кілька днів тому, і те, що навколо цього всього відбувається. Зі мною на зв'язку Ярослав Железняк, народний депутат, фракція «Голос», перший заступник голови комітету Верховної Ради з питань фінансів, податкових та митної політики. Пане Ярославе, добрий день. Доброго дня. Цікаво було б дізнатися вашу особисту реакцію на те, що трапилося з паном Ігорем Мазепою. Ну, я, напевно, відношусь до того невеликого поки що складу народних депутатів, які трошки згадали, за рахунок чого платиться зарплата всім чиновникам. Це, в першу чергу, податки. І одразу, як тільки стало відомо про затримання голови і власника, да, інвесткомпанії «Конкорд Кепітал» Ігоря Мазепи, написав, що це очевидно політичний тиск, політична справа. І, на жаль, не єдина, а лише така яскрава в великій черзі чи ланцюжку тиску на бізнес. А тому... ви маєте на увазі політичний тиск через маніфест 42, чи по якій причині? Я думаю, що це одна із причин. В наших політичних колах ходять різні чутки. Деякі... Можете озвучити хоча б якісь з них для того, щоб краще? Ну, одна із було у нас там є... Говоряча голова, я так розумію, чи, можливо, якийсь інший орган Офісу Президента, поки що член президентської партії Мар'яна Безухова, ну, вона писала, що там чуть ли це ім'я Ігоря Мазепу не переслідують через те, що є інформація, що він фінансував чи домовлявся з The Economist про статтю Залухіна. Ну, не коментую, да, весь цей треш. На жаль, ми не відповідаємо за інших колег, тим більше за ті гриби, які вони там споживають перед тим, як таку дурницю писати. Але так, я підтверджую, що такі чутки є в Офісі Президента. Ще раз, ну, не хочу навіть зупинятися і пояснювати, чим людям з Офісу Президента, чи Мар'яні, чим народна правда, да, через які там слівні бачки із The Economist, ну, відрізняються, і як можна, да, там домовлятися про статті там. Але я не виключаю, що це був один із аргументів для того, щоб почати цю справу. Для мене очевидно, що не менш важливим елементом було те, що Ігор при всіх його специфіки репутації, точно не герой моєго романа, але тим не менш, що він один із небагатьох, хто ще півроку тому сказав відверто, що перетворюються правоохоронні органи і про їх тиск на бізнес. Я повністю підтверджую це. Я теж про це достатньо довго публічно говорю. Ну і коли ми бачимо вже деталі справи, як її реанімували, там, справа 2014 року, реанімація її відбулася півтора місяці тому, про заставу, коли збитки 7 мільйонів в теорії на 350 мільйонів, про те, як швидко відбувся суд, про те, як це розганяли про владним телеграм-каналам, про те, як, ну, відверто бреше ДБР, і, ну, там, що це землі критичної інфраструктури, виходить голова. До речі, знову ж таки, дякую Андрій Гірус, енергетичного комітету, і говорить, так, це не землі, по-перше, ГЕС, по-друге, це не землі критичної інфраструктури, ну, по-третє, ну, там вже давно все забудовано, ну, тоді у нас там проблема значно, м'яко говорячи, більше. Про те, як, чому це ДБР, тому що Ігор – це підприємець. Він не чиновник. Це не стаття ДБР, про що відверто говорять багато юристів, в тому числі і тих, які супроводжують цю справу, це компанія Міллер, відома своїм засновником, Масіна Ямом. Ну, тобто, для мене, ще раз, очевидно, що тут деякі
представників, в першу чергу Офісу Президента, вирішили показати, що буде з тими бізнесменами, які а, критикують владу, б, говорять конкретно, хто серед людей в владі є проблемою для країни і називають, ну, достатньо це відкрито. Що не вийшло? Не вийшло їм показати, що це якісь там умовно олігарх чи хтось, який там вкрав землю і зараз от державу переслідує, бізнес піднявся. У мене от останні 3-4 дні, як це відбувається, постійно запит від бізнесу, що треба зробити, щоб такого більше ніколи не повторювалося. Кого треба звільнити, які системні зміни треба прийняти. Ця ситуація стала для багатьох дуже показовою. Поганий приклад, ну, справді, він не подобається, але, на жаль, іншого я не придумав. Тому процитую їх, що вони вважають це те ж саме, як у Рашки була справа Ходорковського. Якщо її відпустити владі, то прийдуть так само за будь-яким бізнесом, придумають російський слід, підкинуть щось, придумають там, не знаю, якусь несплату якогось збору. Ну, от як воно відбувалося, знову ж таки, справі з Ігорем Мазепи і, на жаль, багатьом іншим справам. Є ж багато таких прикладів, як голова ТСК по економічній безпеці, яку вбив рік, ну, можу підтвердити, що це далеко не єдиний випадок, просто він такий став громким. Тому бізнес зараз буде об'єднуватись. Ніколи в нашій країні ні жодна влада, ні Януковича, ні будь-якого не змогла протистояти бізнесу. Я бажаю їм удачі, гарантую повністю підтримку з свого боку і з боку невеликої кількості, але тим не менш тих народних депутатів, які згадали, ну, навіщо їх обирали, і у яких ще залишилась і совість, і сміливість якось боротися все ж таки за бізнес. І я думаю, що на наступному тижні владі доведеться відповідати на дуже незручні запитання, в першу чергу тих, за рахунок яких вони зараз платять і зарплату армії, і зарплату самі собі, ну, якщо ми говоримо про чиновників, платники податків. Знаєте, я хотів би все-таки, щоб ми концентрувалися настільки на Мазепі, тому щоб не виступати його адвокатами, тому що там деталі справи, напевно, ще потрібно буде якийсь час, щоб їх розібрати і вияснити, де там були які порушення, а все-таки звернути більшу увагу саме на правоохоронні органи, які, ну, по суті, правоохоронні органи зараз говорять про те, що вони встановили там прослуховування і відеонагляд за Бігус.Інфо. Тепер ось ця історія з правоохоронними органами, які неправильно спрацювали і пішли поза своїми, не знаю, там обов'язками чи поза тими нормами, за якими вони повинні працювати. При цьому зараз ми бачимо від Європейського Союзу, в який ми так хочемо вступити, постійні, скажімо, згадки про те, що потрібно реформувати, що там БЕП потрібно переробити, якісь інші служби переробити, доробити, щоб вони працювали краще. Чому з сторони наших топ-чиновників немає, не знаю, якогось розуміння, що вони самі собі, не знаю, там пиляють гілку, стріляють в ногу ось подібними діями? Декілька пунктів. Перше. Вся ця історія, про яку ми тільки що обговорювали, взагалі не проїхали. Ну, тобто, ще раз, я його скажу відверто, жодного разу не спілкувався в житті, він точно не герой мого роману. Але для всіх, хто зараз виступив за, це питання про тиск правоохоронців, який останній рік збільшився для, ну, просто нереальних розмірів. І, ну, це стало проблемою номер один для інвестицій, бізнесу. Взагалі того, щоб бізнесмени хоч щось робили в Україні і залишалися, розвивали, створювали робочі місця. Чому це сталося? Дуже просто, ваш колега, редактор Форб, це писав, повністю підтверджує його слова. Ніколи в історії нашої країни не було так, щоб поліція, ДБР, БЕП, СБУ, Генпрокуратура керували з одного телефона декількох, да, там, людей, які все одно сидять в офісі президента. Чи бачить мені в цьому проблему? Ну,
Судячи по тому, що півроку тому бізнес звертався, то це була зустріч з президентом. Наобіцяли і створити єдиний орган, і перезавантажити БЕБ, і навести порядок з цим. Нам потім, представникам фракції, ну, от тут буквально через декілька годин була зустріч з прем'єр-міністром, спікером і представником Офісу президента. Обіцяли те ж саме. Зроблено нічого. Всі, хто прийшли на зустріч з цими інвестняннями від Офісу президента за закритими дверями, отримали ще більше справ. Яркий приклад – мультиплекс. Щоб так не говорити про Ігоря, там можна інших, там, Київгума, Ігор, ну, коротше. Ну, там можна... з Київгумою, давайте, все не так просто. Там, окей, дивіться, давай, ще давайте, раз. Давайте, краще приклад на мультиплексі зупинимося. Там давайте, більше... давайте на мультиплексі. Давайте, якщо можете, нагадайте в двох словах нашим слухачам, щоб вони розуміли. Дуже, дуже просто, мультиплекс мав право не платити ЄСВ, ну, тому що вони не працювали на початку війни. Це логічно, так, кінотеатри. Прийшов БЕП, впиляв їм кримінальну справу. Ми їх викликали на ТСК, спитали мультиплекс, вона говорить, дивіться, ми точно все вже заплатили, ну, всі борги, які були. Ну, але, ну, давайте чесно, ми могли це не платити. Ми сказали, так, ви могли не платити. БЕПа, навіщо ви робите кримінальні справи? Ну, як? Ну, вони ж теорію порушили. Ми, а одразу наступне запитання, а ви от, ну, три фабрики, які на 23 мільярди гривень крадуть у держави, які нелегальний тютюн виробляють, ви чому не розслідуєте? Немає ресурсів. Ну, це от конкретний приклад, да, і де ми втрачаємо гроші. Але і тому, відповідаючи на ваше запитання, питання останнє, чому не роблять? Ну, напевно, певні люди зацікавлені не втрачати свій, в першу чергу, політичний контроль над правоохоронними органами. Ну і напевно, раз у нас є нелегальний тютюновий ринок, який найбільший в історії України, 23 мільярди втрачає. Митниця. Як сиділи там правоохоронці, паслись, так і паслуться. Втрачаємо десятками мільярдів. Нелегальне пальне, нелегальне алкоголь. Ну, напевно, ці ж гроші кудись йдуть. Да? Ну, якщо не так, то, ну, влада вперше тут зацікавлена в цьому закрити. І тут у мене є свій приклад. Я автор закону про перезавантаження БЕБ. Я його подав 5 місяців тому. Наш комітет в повному складі схвалив його 4 місяці тому. Конкретно Олег Татаров заважає його проголосувати. Обзвонює депутатів, блокує в порядок денний і таке інше. Гарна новина. Маленький інсайт. Завтра, в першу чергу, ну, парламенту таке, да, там це ж питання начебто парламенту. Але я думаю, що і не тільки. Наші шановні представники міжнародних партнерів, як G7, дуже чітко повідомить, що треба робити, в тому числі по перезавантаженню ОБЕБу. Та ж сама історія по рахунковій палаті. Та ж сама історія по перезавантаженню митниці. Та ж сама історія про банально те, щоб в цій країні з'явився генеральний прокурор. Тому що все, що відбувається по, в тому числі по тиску на бізнес, в рамках роботи генеральної прокуратури, ну, було б неможливо, якщо б цьому не допомагали прокурори. Але там теж мені здається, що є певні, да, заступники, які на це впливають і, напевно, не дуже там щось погоджують з паном Костіним. Тому я сподіваюся, я вам дуже прямолінійно відповів на запитання. Ще раз, вимога умовно зараз про БЕП, да, там, це як єдиний правоохоронний орган. А, добра новина, щоб у нас було трошки позитиву. Це вже є вимога МВФ. Це 100% відсотків буде вимогу Європейського Союзу для траншу, це в рамках Ukraine Facility, який, дай Бог, проголосують 1 лютого. Це з величезною ймовірністю буде вимогу для американських грошей, які, дай Бог, проголосують на наступних тижнях Конгрес. І я думаю, що і не треба забувати про enlargement report, про наближення до Європейського Союзу, де також це прописано, я вже там про інших донорів згадувати не буду. Тому хоче це зробити Офіс президента, не хоче це зробити
буде намагатися якось обіграти там якісь свої там варіанти запропонувати. Ні, ну чесно говорячи, добра новина, що їх думку вже ніхто по цьому поводу питання питати навіть не буде. Їх, ну я голова робочої групи, їх навіть не запрошу на робочу групу. Тому що, ну, слава Богу, вже є, ну, конкретні прив'язки по грошам, які дуже необхідні Україні міжнародні. І от там ми будемо погоджувати закон, а з Офісом Президента ні. А от знаєте, ви кажете, давайте трохи позитиву, тому що там буде ось ці якісь ідеї по реформам є. Для мене все одно це звучить як сум, що для того, аби була проведена якась реформа, потрібен тиск зі сторони тих, хто дає нам гроші. Це ж все-таки показує якусь повну відірваність владних структур від розуміння того, що потрібно країні. Гарна новина. На двох прикладах, ну, до яких я особисто долучений. Перше, це БЕП. Дивіться, ми не чекали як комітет жодних там сигналів міжнародних партнерів. Ну, давайте скажемо відверто, я особисто дуже сильно доклався до того, щоб це з'явилося в цих міжнародних вимогах, але ці законопроекти подав наш голова комітету, проголосував наш комітет, де і голова, і 24 члени, тотальна більшість, від «Слуги народу». На рівні парламенту є величезна кількість людей, які бачать рівень корупції, і багато чого роблять, щоб це зупинити. Те ж саме по митниці. Перезавантаження митниці було подано від представників всіх фракцій і проголосували за нього в першому читанні самостійно, без будь-яких там вимог, без парламенту, за що дякую колегам, тотальна більшість. Але, як ми зрозуміли, є 5-6 менеджерів, у яких, ну, напевно, інтереси поки що не дуже, що найменше всіх економічних питань, співпадають з інтересами держави. Тому що я нагадаю, що окрім проблем з міжнародним фінансуванням, які, дай Бог, ну, ми отримуємо якісь позитивні рішення в лютому, у нас елементарно вже зараз дірка по воєнній історії 300 мільярдів. І немає жодної можливості її закрити за рахунок навіть в теорії підвищення податків. Ну, просто це неможливо, ну, не працює так економіка. А що точно можна зробити, так це закривати кучу речей, де ми втрачаємо гроші. Нарешті провести корпоративне управління на держпідприємствах, щоб Шурма і компанія не сиділи на енергоатомі, і ми кожен раз з вами не чули оці чудові історії. Зробити нормальну рахункову палату, да, без своїх людей, ну, так воно працює в цьому світі. Які будуть робити репорти для БЕБу в майбутньому і для НАБУ, по яким всі закупівлі, в тому числі на тому ж там енергоатомі, буде чудово видно, і це буде вже матеріалом кримінальних справ. Почистити митницю, на якій, пробачте, я півроку потратив для того, щоб вигнати і заступника, який все життя працює на митниці, і їздить відкрито на Бентлі. Ну, теж два, ну, один... Надійна машина. І на Геленвагені, і багато інших машин. Тому, можливо, там, ну, підмінна. Перезавантажити БЕП. Хоча б для того, щоб, коли ви приїжджаєте на наступний раз на довоз, з вас не ржали, коли ви говорите про інвестиційний клімат. І показати всім, ну, там, іноземцям показати, що у нас... Немає 20, кожна четверта цигарка, яка продається, вона не контрафактна. А там, я нагадаю, 4 компанії, вони всі міжнародні. Да? Британці, японці, американці. Для того, щоб показати, що у нас не кладуть бізнесмена одразу по обличчям. Перед тим, як, якщо навіть до нього з'явилися резонні питання від держави. Пане Іриса, ви знаєте, у нас з вами... Кілька хвилин ще. Я хотів би на сам кінець от у вас таке спитати. Ми з вами в будь-якій справі, ми так чи інакше, знаєте, відштовхуємося від там підприємця, бізнесмена, інвестора, ще когось. Але ніколи ми не говоримо про відповідальність правоохоронних органів. Ось ці реформи, які в нас вимагають. Ми дійдемо колись до того часу, що коли хтось вчиняє незаконні дії, продає землю як чиновник, або як правоохоронець приходить і кладе когось там в підлогу лицем, замість того, щоб піти по строго прописані процедурі, коли вони будуть відповідати. Тому що я от не можу згадати ні одної такої справи, навіть вибачення не приносять. Це все починається з людей і закінчується теж людьми. Саме тому, умовно, там, по перезавантаженню БЕП, там, ми міняємо повністю керівництво і всіх.
І там, ну, інакше воно не спрацює. Добра новина. Відповідальність правоохоронців вже є в законах України. Вона є. А погана новина. Люди, які мають притягати до відповідальності іншого правоохоронця, це ДБР. І от навіть повертаючись до початку нашої розмови, справа Мазепа, вона, ну, щодо нього вона не може бути ДБРом. Але ДБР міг точно сказати, дивіться, оці чиновники там Вишгороди, чи хто там був, ось ми їх схопили, ось вони притягнуті до відповідальності, і ми передаємо ці матеріали іншому правоохоронному органу, який буде розбиратися з підприємцем. Навіть якщо там були якісь факти, в чому я дуже сильно сумніваюся. Але, ну, пробачте, якщо у нас СБУ тиждень шукає 30 людей, які встановили стеження за вашими колегами Бігусі, а потім так само 30 людей зайшли і зняли, і не жодної інформації під час війни, ну, ви розумієте, що це норми, які не працюють. Знову ж таки, гарний приклад. Пам'ятаєте, був кейс з якимось дурним штрафом на Нову пошту. Вони, слава Богу, його звільнили. Ну, от вони притягають, наскільки я знаю, намагаються до відповідальності. Років вже, скільки там пройшло. Тому, 3-4 точно, да. Ще раз, довго. Там, на щастя або на жаль, нічого, окрім як звільняти цих людей, у мене немає. Я спілкуюсь по своїй роботі, як голова ДСК, з всіми правоохоронцями. Це жах. Єдині світлі, справді, обличчя, які там, ну, просто банально приємно спілкуватися з людьми, там, вони роблять класно свою роботу. Це НАБУ. З ними, ну, чудова співпраця, і, слава Богу, є результати. Всі інші, я вважаю, що в більшості своїх випадків за дуже-дуже великими виключеннями не мають права працювати в правоохоронній системі України. Пане Ярославе, дякую вам дуже, що знайшли час поспілкуватися. Нагадаю нашим слухачам, Ярослав Железняк, народний депутат фракції «Голос», перший заступник головного комітету Верховної Ради з питань фінансів, податкової та митної політики, був зі мною на зв'язку. Ми з паном Ярославом спілкувалися стосовно справи, яка сколихнула бізнес-спільноту навколо Ігоря Мазепи, засновника та генерального директора інвестиційної компанії «Конкорд Кепітал». Йому закидають незаконне придбання землі біля Київського моря, там збитки держави оцінює приблизно в 7 мільйонів гривень. Його затримали до кінця лютого, застава в 350 мільйонів гривень. І виникає багато питань стосовно процедури того, як відбувалося затримання, обшуки в нього в компанії, та й всього, що навколо цього відбувається. За цією справою будемо слідкувати, тому що це досить таки велика історія в бізнес-спільноті. Важливо розуміти, як вона буде розвиватись, вирішуватися. На цьому я буду зараз закінчувати. Нагадаю, що слідкувати за нашими ефірами можна на YouTube. Заходьте підписуйтесь Радіо НВ. І також закликаю вас підтримувати, не забувати підтримувати Збройні Сили України, тому що ця допомога дуже важлива. Зараз новини та продовження ефіру. Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.